Добрый день, уважаемые друзья. Станция Киев-Пассажирский, Москалев Сергей Иванович. Что вы тут делали в локомотивном депо Киев-Пассажирский? Сегодня мы с активистами Вільної профспілки залізничників зустрічалися з тими організаціями, які готові провести, значить, нашу акцію протесту роботи по інструкції. Підвели підсумки. Ну, я бачу, що колектив дійсно настроєний позитивно, готові, значить, надоїло все оце діло, що в нас в Україні твориться. Досталі, да? Да, досталі конкретно. Я не хочу нікого обідати, але я скажу, в роки Великої Вітчизняної війни в 42-му році моя бабушка ховала під піччю єврейських дітей. Коли прийшли німці, її чуть не розстріляли. Хорошо, що були не СС, а тотальники. Потім, коли прийшли, значить, НКВД, теж її чуть не розстріляли за це. За що? Так за що? Я пойму, зараз Україною керують практично внуки і правнуки тих, кого моя бабушка ховала. Так чому ж ви так відноситеся до нашого українського народу? Чим він вам так надоїв і що він не так вам зробив? По-моєму, треба повернутися лицем до цього діла. І люди, які працюють, їм треба платити заробітну плату, а не віддіватися над ними. Тому ми будемо проводити цю акцію протесту, і я дуже довольний депо Київ-Пасажирський, і Кривий Ріг, і Дарниця, Сідяльниково, Запорожжя, значить, і інші депо України, які... Не розкривай всі воєнні. Так, я не буду воєнну тайну всього розкривати, але я тільки, що не бояться, вже нічого сказав. І Кременчук, значить, що ми цю акцію проведемо і будемо її держати до цього часу. Коли ви таке людей, ви зрозумієте, що це люди, що український народ є джерелом суверенітету України, а не ті чиновники, які є слугами народу, і возобновили в собі, що вони хазяїва нашої держави. Цього ніколи не буде, ми цього не допустимо. Ми українці, ми ніколи не здамо свою націю і будемо її захищати завжди. Дякую. Успіхів.